Підбити підсумки. У Львові продовжують відновлювати зруйновану мозаїку «Море і риби», яка розміщувалася на колишньому магазині «Океан», що на вулиці Володимира Великого. Яку частину візерунку вже вдалося відновити та чи планують ще щось робити до кінця року, дізнаєтесь з нашого сюжету. Майстри майже завершили другий з трьох етапів реставрації зруйнованої мозаїки. Перший полягав у відбудові самої стіни, а далі розробляли 3D-макет візерунку, завдяки якому вдалося вирізати рельєф. Розповідаючи, завдяки цій технології вдалося повністю зберегти оригінальний вид мозаїки. Зараз по цьому рельєфу вже можна класти безпосередньо смальту, але в зв'язку з погодними умовами ми робимо перерву, тому що, по-перше, холодно і на морозі цемент навряд чи буде добре тримати навіть з присадками, а крім того, є дуже великий об'єм роботи самі камінці почистити від бруду, поколоти, посортувати, помити і розкласти. Увесь цей процес займе у реставраторів 1-2 місяці. До того ж, не усі камінці з оригінальної мозаїки збереглися після руйнації. Тому, щоб відтворити повну палітру кольорів, смальту спочатку відсортують, а вже потім докуплятимуть відсутні елементи візерунку. Саму ж рельєфну заготовку на зимовий період консервувати не будуть. Просто є захищений від дощу, йому цього є достатньо для того, щоб з ним нічого не сталося. Захист, по суті, від попадання вологи. Цього є достатньо. Ми роботи не ведемо, тому типовий режим зараз не є потрібний. Це було б надто складно утепляти ще достатньо. Нагадаємо, що зруйнували мозаїку «Море і риби» у липні цього року під час будівельних робіт. Після скандалу власник земельної ділянки, де розташовувався колишній магазин «Океан», пообіцяв повністю за власний кошт відновити візерунок. З того часу міська рада вирішила створити відповідний список усіх історичних мозаїк Львова та слідкувати за їхнім збереженням. Також посадовці запропонували посилити покарання тим, хто заподіє шкоду цим пам'яткам. Якщо людина бездумно руйнує, тобто щоб вона насправді несла мільйонні видатки, тобто ми штрафи для юридичних осіб пропонували підвищити в 100 разів, тобто це зі 170 тисяч, та, тобто це може там сягати від 1 700 000 до 17 мільйонів, і для фізичних осіб так само з 1 700 до, відповідно, до 170 тисяч. Саму ж оновлену мозаїку «Море і риби» планують відкрити вже навесні наступного року. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда тут».